Вон, будьте добры, пройдите в машину. А на каком основании? Присядьте, пожалуйста. На каком основании? Так, а это в добровольном порядке или как? Да. Так это в добровольном? Да, пожалуйста. Присядьте, пожалуйста. Ну так вы не толкайтесь. Я с той стороны? С этой стороны. Будьте добры, подвиньте. Сейчас. Сюда штука. Чекайте, вы ж не ломаете Ну, копейку. ничего не ломаю. Ничего не Мне ломаю. больно. Вы меня зажали. Может, не зажали. Ничего страшного. Я дышать не могу. Дихати складно, правда? Куди ви нас везете, розкажіть? РУВД? А чому ви не могли спереду сісти? Тут справді нема чим дихати. Чому ви нас зажали так моцно? Не, ну ладно, тут у нас еще сотрудники ОМОНа не такие толстые. Не все так Бывает. Ладно, можете представиться? Вы нас запихнули в машину, теперь представьтесь, кто вы и куда вы нас везете? Вы не представились. Представьтесь. Извините, вам представились, когда вышли с машины. Вы вышли с машины, нас запихнули в машину и... Что? Может? А з якої нагоди, куди ви нас тянете, розкажіть? Я можу ведь, за що мене затримали, куди ви мене везете, чому ви не кажете про це? Для разбирательства Октябрьской РУВД. Города Витебска. Разбирательство, так? Це законне потребування? По якій причині? З чим ви будете розбиратися? Основание, на каком основании? На якій підставі? Все там объяснят в РУВД. Ну, Якої так- РУВД? Ну так вы вы нас затруливаете, так чи ні? Ну, вас двое. Так, ви ж на неком основании повинны зробити? Чому ми не можемо розмовляти? Все Ми вам ж можемо объяснят. розмовляти. Ну так ви нас об'ясните. Ми ж маємо право відати, чому ви в вашій машині зараз сидимо. Там хоть сзаду еще одна машина есть. Ви всіх журналістів затримуєте за цією акцією? Меднакерована супроти нас зараз здійснено? А чому ви нам не тлумачите ні причину, чому ви нас запихнули в машину, ні то, чому ви нас так затиснули? У меня аж живот болит, як ви на мене тиснете. Тем больше есть вольное место напереди. Ну что вы рукой тримаете нашу технику? Курган 14. Выйдите на канал ГАИ, возле ЗАГСа, там какой-то пьяный выходит на проезжий участок, останавливает машину срочно на ГАИ и заказать. Їхали по супроводу пьяных. Улица Ленина возле ЗАГСа, правильно? Что вы нас тягнете? Район ЗАГСа. До речі, хочу сказати, що артикул 198 Кримінального кодексу предугледжує до 3 років позбавлення волі за перешкоду у діяльності журналістів, як ви відали. Зараз ми знаходимося тут, щоб освітлять акцію День волі. І ви так жорстко нас затримали. Перешкоджаєте нашій діяльності. Я так розумію, ми зараз приїхали Ну, мы зараз едем к РУВД. Чому у вас такі методи? Чому ви спокійно не могли нас в машину завести? Чому нам треба було так запихувати? Силой. Тим більше супроти жінки вживати силу мені. Разведнись со стороны двора. Во двор заехал.
можно поехать.